Операція – переатестація для екс-міліціонерів, котрі бажають продовжити службу у статусі поліцейських. Процес передбачає три етапи. Спочатку – перевірка логічних та вербальних здібностей, здатності аналізувати інформацію і робити висновки. Далі – тест на професійні навички і нарешті – співбесіда за участі представників громадськості. Оцінюється їхня порядність, навіть бажання змінюватися, мотивація, чесність. Якщо людина там може бути чудовим професіоналом, але якщо він замараний в якихось корупційних схемах, то, мабуть, шансів в нього, скоріше всього, що не буде працювати в цій структурі подальшому. Поліцейським бути – не поле перейти. Вже зараз громадяни, котрі підозрюють певних правоохоронців у некоректності, можуть поскаржитися на них через інтернет. В цій електронній формі треба обов'язково вказати прізвище заявника, суть звернення, також його реквізити зворотньої адреси, куди направити йому відповідь. Це і електронна адреса, і його контактні телефони. Скаргу, як правило, направляє та особа, яка вважає, що діями або бездіяльність працівників поліції заподіяні їй збитки або ж шкода, або ж є якісь порушення прав і свобод людини. Щоправда, анонімні звернення розглядатимуться в останню чергу. Інформацію, надану громадянами, обіцяють перевірити впродовж 15 діб. Про результати перевірки повідомлять електронкою. Особа притягується до дисциплінарної відповідальності, якщо вона допустила якісь порушення, вплоть до звільнення, якщо це буде передбачено тими положеннями і тими порушеннями, які вона допустила, або ж до кримінальної відповідальності, якщо буде наявний склад злочину у діях працівника поліції. Отож, переатестація триває. Більшість правоохоронців демонструють гарні результати. Але є чимало й таких, яким вже показали на двері. Члени атестаційної комісії, до якої входять правоохоронці з інших регіонів України та громадські активісти, кажуть, до уваги береться уся доступна інформація, навіть публікації у соцмережах. На особисті сторінки інформація приходить, ця вся інформація береться до розгляду. Бажано, щоб ця інформація була не просто там фамілія написана і невідомо, хто це, що це і які справи, а щоб це вже зразу була справа, згідно з якою ця людина замаралася чи навпаки проявила себе з кращої сторони і заслуговує підвищення. Переатестація для працівників всіх підрозділів поліції області. Окрім Хмельницької патрульної поліції, котра вже пройшла випробування восени, та цивільних, які працюють в органах внутрішніх справ. Ті, хто гідно витримають іспит, продовжать службу в органах внутрішніх справ вже з офіційним статусом – поліцейський. Світлана Русіна, Віктор Кривий для інформаційного випуску.